Сергій Гайдай зібрав сільських і селищних голів, районних депутатів та журналістів, аби відзвітувати про рік роботи. За кошти державного бюджету відремонтують об'єкти освіти та відновлять стратегічні напрямки доріг району. Обава Чабин, Ділок. І ми робимо дорогу Станова, Яблунова, як-то там вона звучить, не пам'ятаю точно. Ну, в общем, ми робимо 3 дороги і 1 кришу, 2 мільйони гривень. Это деньги не районные. Почали реалізацію проекту відновлення дороги, яка сполучатиме 2 райони – Мукачівський та Перечинський, вартість якого сягає понад 37 мільйонів гривень. Це складно, тому що є закон, є багато обмежень, є на сьогоднішній день проект на кошторис на документації на дорогу Кольчина-Кузнятівці, але немає зовсім документації від Тростяниці вже Перечинський район. Це раз. Второй момент. Мы столкнулись с тем, мы с Олегом Васильевым уже проговаривали, выезжали на место, с тем, что дорогу сделали, не согласовав, в первую очередь, с ней направление, и там возникли нюансы определенные. Будет эта дорога, пойдет поток туристов. Пойдет поток туристов, будуть стояти заправки, будуть розкриватися нові якісь кошти. Люди почнуть втратити гроші, туристи. На потреби району передали 2 автівки. Одну з них отримали в безоплатне користування на потреби охорони здоров'я. Іншу віддали для працівників управління соціального захисту населення, які обслуговують 88 населених пунктів району. Момент використовується для виїзду інспекторів по обстеженню сімей, які потребують допомоги у вигляді субсидій, тобто виникають справи, які потребують виїзду мобільної комісії. Також автомобіль використовується для швидкого реагування по факту насильства у неблагополучних сім'ях. Якщо наводити приклади, то раніше інспекторами за тиждень об'їжджалося на маршрутних таксі, рейсах, автобусних сполученнях об'їжджалося приблизно 15-20 сімей, то на даний момент до 60 сімей за один виїзд. Попередньо домовлено про допомогу з боку Міністерства охорони здоров'я щодо придбання автівки, обладнаної флюорографом, вартість якої близько 4 мільйонів гривень для діагностування туберкульозу. Говорили і про проблеми – фінансування ДНЗ, які передали на баланс управління освіти, а гроші з бюджету на їх утримання не виділили. Крім того, чимало скарг і щодо харчування. К сожалению, мы ограничены постановами Кабмина, например, там, вот по тендерам. Была проведена беседа, отказался от тендера поставщик, и объявили новый тендер, то бишь приходится вручную. Розвивати інфраструктуру, дбати про екологію, приваблювати інвесторів, створювати нові робочі місця, допомагати дітям та всім, хто потребує цього, одним словом, є над чим працювати, каже очільник РДА.